питання енергоефективності країни. 800 мільйонів передбачено в державному бюджеті на програму енергоефективності. Нагадаю, що ця програма була запроваджена півтора року тому. Програма, яка передбачає широке кредитування для всіх людей, які хочуть утеплити свої будинки, які хочуть замінити котли, які хочуть замінити вікна, які хочуть провести заходи щодо енергоефективності і зменшення, відповідно, витрат по своїм житлово-комунальним послугам. Але при цьому у нас була запущена широка програма субсидій. Я добре пригадую ті часи, коли наші політичні опоненти криком кричали про те, що всі замерзнуть. Був газ, була електроенергія, були субсидії. Ми пройшли дві найтяжчі зими в історії країни. При тому, що не було грошей, сховища були пусті, Росія відмовлялася йти на будь-які переговори, реверсний поток не був запущений, нам вдалося не просто прожити дві зими, нам вдалося дві зими продемонструвати, що ми дійсно енергетично незалежна країна. Програма субсидій передбачала і передбачає фінансову безпосередню допомогу тим верствам населення, які найбільше цього потребують. Нагадаю, 5,3 мільйона домогосподарств вже зараз підписані під програму субсидій. Є очікування того, що ця цифра зросте. Саме тому ми вважаємо, що необхідно мінімум передбачити 50 мільярдів гривень на субсидії в наступний рік. Саме тому ми вважаємо, що необхідно зараз невідкладно запустити широку програму інформування громадськості людей про те, що інструмент субсидій працює.